сказати, слідом за карниками і Б-24, 14 число, 04, хочу показати українську степову. Вона на сьогодні займає, вона на данівській рамці займає 3, 6, 9, 10 рамок. Видно, на крайній рамці бджоли небагато, але теж є. Можна сказати, що займає 10 рамок. Це вже вона була, розширялася. Тобто оце рамка, яка давалася така, щоб почистила. Так, тут мед. Видно, як світи, як заляпано там нектаром. Десь щось вони пруть. Десь щось вони несуть. Хоча ж холодіна така. По агресивності. Ну видно, да, що бджола в принципі не дуже кидається. Тут у нас пішов розплід. Бачимо. Ну, тут більша личинка і яйце. І тут трохи розплодилося. Перша рамка, яку освоює матка з цього краю. Так, тут вже більше розплодилося. Ось так. І отак. Третя рамочка, тут у нас вже печатний трутень, і тут теж печатний трутень є. Акуратно працюю з ними, щоб не гупати, не стукати. В принципі, бджола десь спокійно при такій погоді, тим більше холодно, вітряно. І засіяно все. Засіяно. І тут засіяно. І тут у нас трошки теж велика кількість трутня. Так. Засів. Молода лупиться. Маточка ходить. Це наша родоначальниця. Українська степова. В прошлому році робив від неї ЙО маток, групу. Так, теж трутень. Тут і там, з двох сторін трутень. Крайня рамка теж з розплодом. Ось так виглядає крайня рамка.
Тут через перегородку сидить ще друга сімейка. Ну, слабше, звісно, теж степова, але слабше. Так, рахуємо. Раз. І останнє з розплодом 8. 8 рамок розплоду. Даданівських рамок. При тому, що у нас, значить, по саме краще по карніки 9 рамок 145 і по бакфаст 11 рамок 145 зайнято розплодом. Тут у нас зайнято 8 рамок даданівських. Отак така українська ситуація.